Новини в ефірі «Я Поділля» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили двох водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння та зафіксували дві дорожньо-транспортні пригоди без травмованих. На службу 102 надійшло 68 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 39 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Світлана Возна, народилося 7 дітей. З них 5 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага новонародженого – 4 кг 150 грам, найменша – 1 кг 960 грам. Підписують угоду на дозвіл використання підземних об'єктів, які знайдуть у ході розкопок в Полонному. Про це розповіла начальниця відділу культури та туризму Полонської міської ради Тетяна Ярославська. Вона додає, місце, де проводять археологічне дослідження, знаходиться під приватною власністю. Господарі використовують його під льох. Нагадаю, у липні цього року відділ культури та туризму виконавчого комітету Полонської міської ради виграли грант на 250 тисяч гривень у конкурсі «Малі міста – великі враження» з проєктом «Підземні шляхи 17-18 століття тисячолітнього міста Полони», каже Тетяна Ярославська. Сьогодні на стадії обговорення і на стадії узгодження проходить угода з господарями того приватного обійця, на якому знаходиться наш об'єкт підземної галереї. Ми маємо підписати якусь з ними угоду для того, щоб господарі були впевнені, що по завершенню нашого проекту місто має намір використовувати ті об'єкти підземні і споруди для потреб міста. Сьогодні з 22 години до 6 години ранку 11 вересня буде призупинено рух громадського та автомобільного транспорту та відключено живлення контактної мережі на проїжджій частині вулиці Шевченка, повідомляє прес-секретар патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, рух транспорту обмежить на ділянці від вулиці Горького до Старокостянтинівського шосе у зв'язку із виконанням робіт з улаштування верхнього шару асфальтно-бетонного покриття. День грамотності відбувся у Хмельницькому. До відзначення долучилась спеціалізована загальноосвітня школа номер 19 1-3 ступенів імені академіка Михайла Павловського. У заході взяли участь учні 6-х класів. Таке свято тут відзначили вперше. Більше дивіться далі у сюжеті. Вона джерело, найчастіше криниці, з якої черпають навіть снагу. Вона І ми цим заходом хочемо привернути увагу дітей до важливості цього дня і пояснити, наскільки необхідно бути грамотним в наш час, і що грамотність є одним із найважливішим інструментом по нашому житті. Кожен учасник заходу міг перевірити свої знання з української мови, а також ерудицію, розгадуючи кросворди, ділиться вчитель української мови і літератури Валентина Старушок. Сьогодні така собі невеличка лінгвістична вікторина. Будуть кросворди, будуть запитання, будуть тести, ну і, звичайно, вірші про рідну українську мову. Щоб бути грамотним, потрібно вивчати українську мову. Так вважають учні 6 класу Маргарита Мокра та Арсен Залінецький. Ну, це бути освіченою, багато знати, багато читати і гарно знати свою мову. Потрібно розмовляти чисто українською мовою, гарно слухатись, читати книжки багато. День грамотності у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 19 1-3 ступенів імені академіка Михайла Павловського відзначили вперше. Андрій Гумений, Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться в ефірі вже менш ніж за півгодини. Побачимось!